Уже друге Різдво вдалині від дому святкуватимуть мільйони українців, які стали біженцями через війну. Понад 150 тисяч із них у Великій Британії. Тож як готуються до свята наші громадяни на британських островах, бачила Ольга Жедецька. Український дім у Кітлі в Західному Йоркширі святкує Різдво. Відкрили цей клуб вихідці з України, що після Другої світової утекли від радянської влади до Великої Британії. Після початку повномасштабного вторгнення тут гостинно прийняли вимушених переселенців від нової російської навали. Тепер і свята, і будні англійці, і українці проводять разом. Страви на столі інтернаціональні. Однак голова місцевої громади Ірина Циганко каже, вдома на свято буде все, як годиться. Туриства чола родина, то ми, я і двоє сестер, ми завжди між собою, кожен рік минаємо. То ми рихтуємо ті страви, що ми знаємо, вареники, борщ, кутя, борщ, вареники, голубчі. Але тримаємо так, як мама нас навчила. Та головне, що на свято збереться вся родина. Саме за можливість побути разом з найдорожчими Різдво люблять і англійці, і українці. А ще за народження нової надії на краще в прийдешньому році. Сяйво вогників в густій темряві зимової ночі. Ну і, звісно, подарунки. Досі українським дітлахам щастило мати гостинці під ялинку двічі. Бо діти навчили, що я їх не знайомий в англійській школі, дістаю подарунки на вечір 24-го. Ми так, але теж ми половину їх подарунки лишаємо по Святий Миколай, але теж на Різдво теж лишаючи. Різдво, як удома, для своєї родини намагається влаштувати і Наталя з Чернівців. На святковий стіл приготувала і холодець, і смажену рибу, і тушковану капусту. Каже, знайти підходящі продукти в Британії непросто. Особливо з пшеницею. Ми скільки не ходили, дуже важко знайти. Якісь такі наші продукти важко. Є, але дуже важко. Навіть в польських цих всяких магазинах. Та й святковому настрою заважає гіркота думок про війну удома. У такі миті тривога за близьких і переживання про майбутнє відчувається особливо гостро. Сумуємо, бо Різдво, ну, це сімейне свято з усією родиною. Ну, сумуємо. Ну, надіємося, все піде до кращого, все буде ліпше. Дуже воно затягнулося. Надіємося, все буде. Святкові клопоти перед святвечором і в іншій українській родині. 11-річні сестрички Маруся і Гануся з мамою та бабусею в Британії вже півтора року. Та до Різдва готуються по-українському. Свято це, кажуть, дуже люблять. За подарунками, тому що я не знаю, що в подарунках буде. І вареники, і кутю. На вечерю у святвечір готують 12 страв. Кутя вже готова. Нині самі ліплять вареники. Стараються. Кажуть, це не робота, а задоволення. Я сама навчилась. Та ну прямо. Бабуся. Бабуся? Бабуся. Всі. Та. А так красиво заліплювати краєчок. Хто знає, хто навчив? Та з українському клубі працювати. Традиційний англійський різдвяний обід з індичкою дівчаткам не дуже до душі. Зате деякі місцеві звичаї уже перейняли. Тут підписують дуже багато листівок. Ми підписали 50 штук. А от думки напередодні свята у цій родині, як і в мільйонів інших, одні ті самі. Дівчатка, а ви якого дива від Різдва чекаєте? Перемоги. Хочу побачити тата і бабусь. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».